Росіяни продовжують викрадати українців на тимчасово окупованих територіях. І от ми поговоримо про один з таких випадків. Це справа журналістки із тимчасово окупованого Мелітополя Ірини Левченко. Її разом з чоловіком окупанти викрали, потім повезли у невідомому напрямку. Микола Томіленко з нами, голова Національної спілки журналістів України. Пане Микола, вітаю. Ой, Сергію, перепрошую, вітаю вас. Не спала теж. Нічого, все буває, пані Катерино. Доброго дня, шановні колеги. Сергію, справа Ірини Левченко. Чи вдалося дізнатися трошки більше деталей про те, де зараз її можуть тримати в теорії окупанти? Бо ви писали, що їх викрали, а потім повезли невідомо куди. Ну, давайте я теж буду обережно коментувати, бо зараз зрозуміло, що кожна така ситуація щодо кожного українця, якого окупанти викрадають або якби піддають тортурам, або все одно здійснюють тиск, то нам важлива доля і порятунок. Тому я буду теж обережно коментувати. Ми, Національна спілка журналістів України, на прямому зв'язку із родиною і з колегами на передовій підтримці. Це Запорізька обласна організація спілки журналістів. І, власне, з початку травня ми вже почали отримувати тривожні сигнали про її зникнення. Були знову ж з усіма дотриманнями безпекових і зв'язків, якихось спроби перевірити, де пані Ірина Левченко і її чоловік знаходяться. І лише вже от буквально днями після того, як і родина, і ми всі звідчаї отримати певну якусь інформацію, де саме перебуває наша колега, вже ми зробили цю інформацію публічною для того, щоб був поголос і привертати увагу. Відомо було, що спочатку першу добу і перші години трималася безпосередньо в тимчасово окупованому Мелітополі. Наразі точно, достеменно, на жаль, невідомо, де знаходиться і пані Ірина, і чоловік. Відомо начебто про те, що їх роз'єднали, вони в різних точках знаходяться утримання, але знову всю цю інформацію ми намагаємось перевірити. Водночас ми дійсно дуже занепокоєні, ми дуже турбуємось за пані Ірину Левченко, бо вона відома запорізька журналістка і взагалі журналістка, яка відома співпрацею із не лише запорізькими медіа, а й національними, зокрема газета «Факти», «Коментарі». Дуже чудові, великі, гарні були матеріали, змістовні. І свого часу вона ставала лауреаткою, переможницею журналістського року національного рівня в нашій спілці. Тому ми дуже переживаємо за неї. І все одно, попри те, що пані Ірина змушена була з об'єктивних міркувань, як і кожен журналіст на тимчасово окупованій території, якби згорнути свою журналістську діяльність в Мелітополі, то все одно ми розуміємо, що ключова версія для нас – це те, що вона відома в Мелітополі як журналістка, як та людина, яка об'єктивна і проукраїнська. А родичі що кажуть, чи там сусіди, хто це бачив, їх схопили з чоловіком, тому що знали, що вона була журналістка, вона ж на пенсії зараз, так, уже за віком. Знали, тому що вона була журналістка, чи просто схопили, як там хапають цивільних з проукраїнською позицією, чи просто цивільних, які їм не подобаються? Дивіться, тут знову це дуже складно, якби це все говорити, бо знову ж немає цієї культури там підзвітності, захисту, яка є в нормальних цивілізованих країнах або в Україні, де, звичайно, до будь-якої людини можуть пред'являтись певні якісь там правоохоронні претензії, але водночас і включається елемент доступу родичів, захистів, юристів, обов'язок обґрунтовувати причини затримання. Ми розуміємо, що це на сьогодні тимчасово окуповані території українські, на жаль, це як дике поле, де безпосередньо окупанти не підзвітні нікому, і фактично тут у нас тільки надія, можливо, на таку вже максимальний поголос, на міжнародну солідарність, на те, що вже буде в її прізвище пані Ірини фігурувати в певних списках і якби здійснювати вже якийсь такий фоновий тиск, і відповідно внаслідок цього, чи буде обмін, або можливо окупанти в принципі не захочуть, щоб журналіст
яка фігурувала в цих списках, і, можливо, вона вийде на свободу. Але насамперед, оскільки її основна і вся трудова діяльність, вона пов'язана на винятково з інформаційною діяльністю, то швидше за все те, що у нас на сьогодні відомо, що їй шиють саме якісь там підривну терористичну якусь діяльність, якесь інформування підривне про діяльність окупантів тощо. Тому це все одно десь якби її в цьому звинувачують. Водночас ми розуміємо, що єдине її вина – це її достойна журналістська кар'єра, і, відповідно, буквально новина нинішніх там хвилин – це заява, спеціальна заява солідарності з українською журналісткою Іриною Левченко від Європейської та Міжнародної федерації журналістів. Буквально тільки що вона була опублікована. А ще були якісь заяви там міжнародних якихось, я не знаю, репортери без кордонів, чи ще якісь організації, які закликали? Я думаю, репортери вивчають, але саме за от нашим наполяганням, я від вчора з керівництвом Міжнародної федерації журналістів в діалозі, і от вони узгодили, взяли в нас додаткову інформацію, і тільки що ось ця заява опублікована, де Міжнародна європейська федерація журналістів з офісами в Брюсселі, вони доєднуються до заклику Національної спілки журналістів України, до негайної свободи для української журналістки Ірини Левченко, і відповідно вони закликають тих, хто контролює окупаційну територію, не безумовно ні міжнародна, ні Європейська Федерація не визнають окупантів, якби чи росіян контроль, але от все одно закликають тих, хто контролює окуповані тимчасово території, негайно звільнити журналістку і загалом припинити переслідування журналістів за їхню професійну діяльність. Тому є ось ця міжнародна солідарність. Я так само на контакті з іншими організаціями, Міжнародний прес-інститут з центром в Відні, інші колеги, Американський комітет захисту журналістів, ми всіх включаємо. І попри те, що дійсно Ірина Левченко, вона якби ветеран журналістики або на пенсії, але ми все одно розглядаємо її як нашу колегу, і відповідно це єдине, з чим можна пов'язувати на сьогодні її зникнення, це саме з її достойною репутацією. І, на щастя, те, що ми бачимо на тимчасово окупованих територіях, що в Херсоні, Запоріжжі або інших, абсолютний мінімум журналістів йдуть на колаборацію. Ми якраз і говоримо, що абсолютна більшість українських журналістів, вона не йде на колаборацію, вони або евакуюються, виїжджають, або замовкають, але принаймні вони відмовляються ставати місцевими пропагандистами, і, відповідно, росіяни через те, вони фактично завозять своїх пропагандистів з Москви, Петербурга тощо. Що вони утворюють окупаційні відділення Союзу журналістів Росії, але це все якби фейкове, це просто інструмент Кремля для упокорення українців, але очевидно він не знаходить підтримки на місці, і це все декор, терористичний декор. А як тоді журналісти, які залишились на тимчасово окупованих територіях, як їм захистити себе, окрім анонімності, тому що є ті, які продовжують доносити інформацію? Ой, дивіться, дійсно, це надзвичайно важке і страшне питання. На сьогодні об'єктивно і наш заклик іде до всіх журналістів українських на тимчасово окупованих територіях. Це заклик із минулого року і зараз. Виїжджати, рятувати себе або максимально якби замовчати і інше. Але немає жодного якби порятунку на окупованих територіях. Жодні протоколи безпеки вони не діють. І для росіян журналісти не контрольовані ними медійники незалежні, це прямі мішені цілі, що підтверджується якби багатьма нападами, розстрілами, ув'язненнями журналістів тощо. Тому були, звичайно, певні сподівання, особливо я пам'ятаю, я на прямому зв'язку постійно був із колегами з Бердянська, Мелітополя, із Херсона, особливо велика група херсонських журналістів, власкорів національних медіа, телеканалів, вони сподівалися, що вони зможуть бути в підпіллі, зможуть звідти давати інформацію, але на жаль, в умовах окупації журналіст, він беззахисний, немає в нього ні зброї, немає якби і різних сил, і тому єдиний наш заклик, базовий і наш, і міжнародних всіх організацій, це все ж таки шукати варіанти і облишити цю територію. Водночас, звичайно, ми захоплені тими нашими колегами, які,
приймають, але це їхній персональний вибір, приймають для себе все ж таки рішення, залишившись десь шукати за секретними якимись протоколами, месенджерами, передавати об'єктивну інформацію. Є такі джерела інформації, я знаю такі медіа і таких колег, але я так само постійно закликаю редакторів убезпечувати таких колег і все одно не наражати на небезпеку. А чи є загроза для родичів українських журналістів на тимчасово окупованих територіях, коли умовно сам журналіст зміг евакуюватися, але його родичі залишилися, і якщо це якась невеличка місцина чи там сусіди, які дуже хочуть сподобатись окупантові, вони ж можуть поздавати це? Звичайно, що це знову те, що я кажу, що тимчасово окупована територія, дике поле, і тут знову для окупантів вони застосовують всі ниці технології. Звичайно, є прецеденти, зокрема, в тому ж Мелітополі свого часу кинули на підвал 75-річного батька Світлани Залізецької, керівниці РІА Мелітополь, українського інформагентства, і вони, кинувши от батька на підвал, вони зателефонували доньці і вимагали, щоб вона приїхала, і що вони здійснять обмін літнього батька на те, що вона замовчить. Тому, знову ж таки, ми інформуємо про всі ці випадки наших міжнародних партнерів, ми підтримуємо глобальний заклик до провадження спеціального трибуналу над Росією за злочини проти журналістів і медіа. Ми закликаємо, щоб російські пропагандисти так само були на лаві підсудних, і, відповідно, ми документуємо ці всі випадки про те, що використовують дійсно тиск на рідних, на родичів, те, що застосовують всі форми впливу, і документуючи оці всі випадки тиску окупантів на журналістів, на медіа, ми навіть свій звіт, який ми підготували за останній час про тиск Росії в Україні на журналістів, на медіа, ми так і назвали «Розстріляна свобода слова». І ми це, відповідно, передаємо нашим міжнародним партнерам для того, щоб посилити тиск і процеси до притягнення Росії до відповідальності. А до всього проілюстрували ми «Розстріляна свобода слова» цей звіт фотографіями з прифронтової редакції газети «Обрій Ізюмщини». Я сам буквально днями був в Ізюмі і теж дивився, наскільки, яке зло причини, яку біду привели росіяни в Україну. І, зокрема, для нас от ця маленька, нескорена редакція газети «Обрій Ізюмщини», яку розбомбили росіяни, це теж символ такої нескореної українських журналістів. І зараз я дуже захоплений і хочу те, що вся Україна дякувала нашим колегам з цієї маленької гордої редакції в Ізюмі, яка зараз працює реально. Вони раніше навіть говорили, що 9 квадратних метрів вони переміряли після нашого візиту. У них зараз їм дали тимчасове приміщення, влада, 7 квадратних метрів, де працює 4 людини, де є ще окремо заднік для фейсбук-трансляцій. Вони друкують щотижня газети і, відповідно, це теж символ того, що якраз українські журналісти на отакій передовій інформування і відсічі ворожій пропаганді. Дякую дуже, пане Сергію, і за те, що висвітлюєте історію з пані Іриною, і за цю розмову. Сергій Томиленко був з нами, голова Національної спілки журналістів України. Говорили ми про викрадення українських журналістів на тимчасово окупованій території, зокрема, і про справу Ірини Левченко і її чоловіка, яких викрали і вивезли в невідомому напрямку у тимчасово окупованому Мелітополі.